Відбулось чергове засідання Смілянської міської комісії ТЕБ та НС. На порядку денному питання цивільного захисту. Наразі ця тема гостро піднімається по всій Україні, адже держава перебуває у складній зовнішньополітичній ситуації і існують певні ризики військової ескалації. Тож на засіданні говорили як про функціонування єдиної державної системи цивільного захисту, так і про повноваження органів місцевого самоврядування. Головував на засіданні Смілянської міської комісії ТЕБ та НС перший заступник міського голови Сміли. Питання цивільного захисту населення. Питання на сьогоднішній день актуальне, як ніколи, і перебуває на постійному контролі і міського голови. На засіданні комісії були запрошені суб'єкти господарювання, в яких розташовані бомбосховища, які є на сьогоднішній день у нас у місті Сміла. На жаль, не всі з'явилися, але ті, хто були, перед ними поставлена конкретна задача. В п'ятницю деякі з цих бомбосховищ були зроблено об'їзд, подивилися, знаходяться в якому вони стані. В принципі, можна сказати, що стан їх задовільний. В разі, не дай Бог, потреби, все-таки вони можуть бути приведені до належного стану для укриття жителів нашого міста і працівників установ організацій, на яких вони розташовані. 3 числа відбудеться розширена нарада із головами ОСББ, на якому буде запропоновано головами ОСББ пройти навчання у Черкаському центрі цивільного захисту, навчальний центр, де в Смілі розташований на цей пункт. Буде їм запропоновано пройти навчання з тим, щоб голови ОСББ володіли ситуацією, що їм треба робити в разі надзвичайного стану, які їхні дії, і таке навчання воно необхідне. По захисту мешканців в тих будинках, де вони являються головами ОСББ. Я думаю, такі навчання ми проведемо, це буде корисно, люди отримують сертифікат. І питання цивільного захисту, ще раз повторюю, воно знаходиться на постійному контролі. Я просив би всіх без паніки. На сьогоднішній день заклади освіти, заклади охорони здоров'я знають, що їм потрібно робити в даній ситуації. Без паніки, я думаю, все буде добре. І ті задачі, які стоять перед цивільним захистом міста, це все. Ми будемо по мірі можливості виконувати з тою відповідальністю, яка на нас буде покладена. Система оповіщення на сьогоднішній день, вона в нас працює не в повному обсязі, працюють всі сирени. Також мобільні стойки, які знаходяться в нас в Укртелекомі, також вони будуть зроблені інвентаризація в зв'язку з переходом номерів із четвірки на двійку. Ці всі стойки будуть по-новому перезвонені. І це питання, воно залишається на контролі. І я думаю, ми це питання будемо далі продовжувати в такому же темпі.